змагань, шановні члени організаційного комітету, учасники чемпіонату області серед молодших юнаків на параді вишикані. Суддя при учасниках Динден. Вільно. Парад вільно! Доброго дня, шановні спортсмени. Ми раді вас вітати в нашому спортивному залі, де відбуватиметься чемпіонат області з греко-римської боротьби серед 2008-2009 років народження. Ці змагання проводяться відбіркові. Відбіркові до чемпіонату України. У вас уже цього року буде перший чемпіонат України. Багато з вас перший раз стартує на цих змаганнях, який пройде в місті Києві 10-12 травня. Від себе особисто хочу побажати хорошої боротьби, наснаги. Ну, я думаю, що перемоги вже найсильніші. А зараз до слова би хотілося запросити голову Долинської ОТГ Дирова Івана Ярославовича. Оплески. Доброго дня, шановні учасники змагань, оргкомітет, наставники, тренери, батьки, всі присутні. Вітаю сьогодні вас усіх з проведенням чемпіонату області, з проведенням відбору до чемпіонату України, який пройде в Києві. Побажати вам хочу сьогодні безкомпромісної боротьби, чесної, показати той рівень і ті результати, на які ви сьогодні готові. Принагідно нагадаю, що недавно проходив чемпіонат Європи у Варшаві, де наші вихованці і приймали участь Олександр Чернецький і Вікторія Лівач, знаєте, зайняли 5 місця. Також нещодавно наш вихованець, тут присутній Едуард Стрільчук в Тернополі, став чемпіоном України. Привітаємо його ще. Це люди, на яких ви сьогодні рівняєтесь, на яких рівняється наша громада і взагалі ціла Україна. Ще раз вітаю, Едуарде. Всім бажаю. Всім учасникам бажаю в подальшому досягати таких результатів. А сьогодні гарної вам боротьби і гарного свята. Шановні спортсмени, гості, наставники, я вітаю вас сьогоднішнім днем. Знаю, що ви довго готувалися, що ви зібрані. І сьогодні ви продемонструєте всю ту науку і ту техніку, які вклали ваші тренери у вас. Вам, хлопці, бажаю, щоб ви зосередилися, набралися мужності, терпіння і усе, що ви напрацювали, щоб ви сьогодні продемонстрували. І надіюся, що ваші майбутні перемоги будуть надихати ваших однолітків для того, щоб сильні духом і фізично, і надалі підтримували і становили основу нації нашої держави. Всім бажаю чесної перемоги, ну і переможе, я думаю, найсильніший. І всім хай трошки посміхається сьогодні удача. Нашого параду слово надається заслуженим тренером України, старшим тренером відділення греко-римської боротьби. Всі ви прекрасно його дуже добре знаєте з точки зору виховання, з точки зору тренерства. Тата вашого, Степана Ярославовича Чернецького. Ще раз добрим днем усім. Слава Ісусу Христу! Слава! Вітаю учасників даних змагань, вітаю батьків, вітаю представників долинської влади, тренерів і батьків. І хочу сказати, що долинні змагання, такі як перші з області, чи відкрита перша з області, проходять не в перший, не в другий, не в десятий і, напевно, не в сотий раз. І Долинська школа боротьби славна своїми перемогами. Ми знаємо, що учні нашої школи приймали участь на чемпіонатах Європи, світу. Один і тут із них нас стоїть. Правда, без медалі, п'яте місце, то четверте, найболісніше місце, бо третє – це медаль, а там вже без медалі.
хоч боровся достойно і так далі. Ну, у нас були учні, які входять до складу збірної команди України, які привозили медалі чемпіонатів Європи, світу, і перші місця займали на європейських іграх. На... У нас немає тільки олімпійської медалі, але є на сьогоднішній день три учасники, два вже ніби відбулися у нашому спорті, а одна дівчина, яка тут приймала участь з мані вовільна боротьба, це Оксана Рівича, поїде в Токіо на олімпійські ігри, будемо надіятися, будемо вболівати за неї, що вона має привезти в долині незмогли мужчини, значить жінка зможе це зробити. Будемо це, на це надіятися, і я думаю, що ви впевнені, що будете дивитися, бо я недавно провів бесіду тут. Хто де приймав участь в яких змаганнях, ви слабенько володієте інформацією. Ви ходите в спортзал, не знаю чому, може я маю це недопрацювання, що я мало розказую, може це рівне допрацювання, повинні орієнтуватися. Що таке першість області, що таке чемпіонат України, що таке є Олімпійські ігри і так далі, тому подібне. В нас змагання, я думаю, пройдуть нормально, всім бажаю успіху. Те, хто напрацював на тренуваннях, сьогодні покаже на цьому килимі, це як церкова арена. Я бажаю всім успіху і право підняти державний прапор України надається члену збірної команди України, майстру спорту України Едуарду Стрільчуку. Пара Струнко на прапор державної міняється. Пішов із життя президент Федерації греко-римської боротьби Івано-Франківської області Василь Львович Котіль. Людина – це мій учень був, гарний хлопець був. І коли його обрали бути президентом, багато робив для того, щоб греко-римська боротьба на Франківщині і в долині розвивалася і процвітала. Давайте хвилину мовчання помінемо Василя Львовича і тих солдатів, які загинули нас в сході нашої держави. Потрібно за собою дивитися, слідкувати. Василь Львович був захворів ковідом, я так остався, пішов в спортзал, потренуватися, до кінця не вилікувався. І така от сумна новина. Це був молодий хлопець, декілька слів скажу про нього. Я цього хлопця знайшов в школі-інтернаті, коли в свій час. Він був малим хлопчиком, таким було 12 років. На цьому килимі боровся на килимах України, перемагав. І саме, що хочу зауважити, два учні в мене такі, в тому числі Василь Львович, коли ми їхали на спартакіаду школи України, ми готувалися, була зима, така сніг, по вухами тут сиділи з Ярославом Дмитровичем, нашим наставником, і каже, ну, напевно, хлопці не поприходять, хтось тут рядом прийшов, а той не прийде, мав їхати, дивиться, заглядає хлопець в спортивний зал, замотаний в хусті, лише ніс червоний стирчить. То хто ти, кажу, думав, якась дівчина зайшла. Та я Вася Котів, каже, я прийшов, бо я маю їхнє названня. Де село Липовиця, а де долина? Ну подивиться по карті. Ви в інтернеті добре там користуєтеся. Ще був у мене один учень, який жодної тренування не пропустив. Він ходив звідси, жив на
Дуброві, це 6-7 кілометрів в сторону, як я говорю, з долини. На велосипеді приїжджав, теж призер Європи, чемпіон України, зараз майстер спорту міжнародного класу і представляємо нашу Україну, теж член збірної команди України. З таких потрібно вам, діти, брати приклад, тому що тільки праця, праця і праця зробить вас сильними спортсменами. Людьми зроблять вас батьків, вчителі, тому що треба поважати в житті три речі. Батьків, батьківщину і вчителя. Чому? Прийдете в кінці після змагання, вам поясню чому. Хто не розуміє цих речей. Дякую за увагу. Керуючий парадом, прошу вивести парад. На вихід кроком руш.